Біологія, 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 наука про життя. Біологія – це біологія, біологія, наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо-біо-біо, біологія. Вітаю, з вами Олена Селяник, викладач біології школи «Майбутнє». І сьогодні розбираємо тему «Ріст та розвиток клітин». Традиційний перегляд домашнього завдання, яке я вам лишала на минуле заняття. Завдання було пов'язано з роботою 3D-принтеру. І питання було в тому, які ж перешкоди до роботи 3D-принтеру для принтингу біологічних об'єктів, біологічних органів для трансплантації. Насамперед, проблем ми маємо тут дві. Перша проблема пов'язана з тим, що не всі клітини, необхідні для побудови внутрішніх органів нашого організму, ми вміємо культивувати у культурі. А ви пам'ятаєте, що 3D-принтинг, він створює каркас з біологічно-сумісних полімерів, який у подальшому має заповнюватися живими клітинами. Так ось перша проблема саме в клітинах. Ми не всі клітини можемо ввести в культуру і розмножити до необхідної кількості екземплярів. І друга проблема – це, власне, проблема архітектури внутрішніх органів людини. Справа в тому, що багато внутрішніх органів має доволі складну структуру. Органи багатошарові, створені з клітин, утворених різними тканинами. І ось саме тому дуже складно побудувати і сам скелет такого органу, і правильно його заселити певними популяціями клітин. Тобто зараз 3D-принтинг використовується для побудови таких більш простих конструкцій, типу трахея, типу кровоносна судина, типу клапан серця або що. А більш складні конструкції – це трошки справа в майбутньому. Ось, наприклад, ще не скоро надрукують, наприклад, підшлункову залозу, яка містить надзвичайно різноманітну кількість клітин різних за своїм функціональним призначенням. Тобто це те, що очікує на нас завтра, але, на жаль, не сьогодні. Ось. І сьогодні переходимо вже безпосередньо до нашої тематики – це ріст та розвиток клітин. І ось, якщо ми уявімо собі клітинний цикл як певний проміжок часу довжиною в одну добу, тобто просто уявімо собі, що клітина ділиться один раз на добу. Це припущення. Фітографічно ми можемо це зобразити як такий собі своєрідний годинник, у якому, власне, клітинний поділ, у даному випадку це мітоз, займає лише одну годину, а решту 23 години відбувається, власне, ріст та розвиток клітини. І зараз ми докладніше розберемося, які ж процеси відбуваються на кожній стадії цього клітинного циклу. Одразу після мітозу клітина входить в пресинтетичний період, або його ще називають G1 період. Як бачите, якщо ми проаналізуємо це за часовими проміжками, то цей період займає майже половину нашої умовної доби. Що ж відбувається протягом цього періоду? По-перше, дочірні клітини одразу після поділу, вони менші за розміром, аніж попередня материнська клітина. Тому перше, що має зробити клітина, це відновити свої розміри, які необхідні їй для виконання її функції в організмі. Тобто бурхливо починаються процеси росту, процеси біосинтезу білку, процеси транспорту крізь мембрану небілкових компонентів, які необхідні цій клітині. Також відбуваються процеси синтезу органоїдів, які недостаючих, але необхідних для нормальної життєдіяльності клітини. І підготовка до наступних процесів поділу. Тут є кілька нюансів.
По-перше, не всі клітини діляться раз на добу. Є клітини, які діляться кілька разів на добу. Наприклад, 2-3 рази на добу діляться ентероцити кишківника. А деякі клітини діляться 1-2 рази на рік. А деякі клітини, високоспеціалізовані клітини, які досягли своїх нормальних розмірів, вони взагалі не здатні до подальших поділів. Ну, як приклад, я можу навести, наприклад, остеоцити або високоспеціалізовані клітини нервової тканини. Тобто, такі клітини, вони до наступної стадії клітинного циклу не переходять, а переходять ось до такої стадії, вже нульової стадії. Тобто протягом усього свого наступного життя клітина буде виконувати свої функції в організмі. Подальшому вона для поділу не призначена, і коли термін її життєдіяльності спливе, вона просто буде організмом знешкоджена. Що ж відбувається з більшістю клітин? Більшість клітин в нашому організмі здатні до клітинного поділу. І тому вони переходять до наступної стадії, S-стадії або синтетичної стадії. Що ж відбувається протягом цього періоду? Протягом цього періоду перша і найважливіша річ, яка відбувається, це подвоєння кількості ДНК, яка містилася у клітині. Тобто відбувається реплікація ДНК. Подвоювати кількість ДНК нам потрібно для того, щоб у подальшому, порівну його розділивши, утворити дві дочірні клітини. Цей процес енергозатратний, цей процес надзвичайно важливий для клітини, і він контролюється багатьма клітинними системами. Про систему клітинного контролю ми поговоримо трошки згодом. Це взагалі дуже складна система, яка має багато рівнів контролю і внутрішньоклітинних, і позаклітинних, тому що клітинний поділ – це взагалі найважливіше, що відбувається з клітиною. І звісно, що це має бути жорстко контрольованим процесом. Коли ми маємо вже подвоєну кількість ДНК у клітині, то клітина входить до періоду G2 або постсинтетичного періоду. На що цей період і що тут відбувається? Цей період призначений для того, щоб провести усі внутрішньоклітинні контролі і переконатися в тому, що реплікація ДНК відбулася без помилок. Тобто переконатися в тому, що до дочірньої клітини не потрапить якийсь дефектний генетичний матеріал. Тому, ось бачите, майже чверть часу нашої умовної доби займає оцей період постсинтетичної перевірки правильності реплікації ДНК. І клітина готується, власне, до мітотичного поділу. Ну, давайте, підсумовуючи все те, що я розповіла, давайте проаналізуємо взагалі, ось ми оперуємо поняттями кількість ДНК, кількість генетичного матеріалу, давайте порахуємо, скільки ж там тієї ДНК і про що взагалі йдеться. Як ви пам'ятаєте, шляхом мітозу діляться соматичні клітини. В соматичних клітинах організму людини міститься диплоїдний набір хромосом. І ось бачите позначку 2N2C. Що означає N, що означає C? Літерою N ми позначаємо кількість хромосом, тобто 2N означає диплоїдний набір. Літерою C позначається кількість хроматид всередині однієї хромосоми. Тобто у нормальній функціонуючій клітині міститься диплоїдний набір хромосом, і кожна хромосома складається з двох хроматид. В той час, коли відбувається синтетичний період, кількість ДНК в клітині подвоюється, але ось тут, будь ласка, будьте з цим уважні, кількість хромосом при цьому не змінюється. Тобто, якщо ми кажемо про організм людини, в якому в соматичних клітинах 46 хромосом, то навіть після синтетичного періоду їх там лишиться 46 хромосом. Просто кожна хромосома буде складатися не з двох хроматид, а з чотирьох хроматид.
чому я на цьому так акцентую? Тому що це одна із найбільш розповсюджених помилок. Логічно припустити, що ДНК подвоїлося, тому хромосом стало 92. Ні, не стало. Їх там було і є 46. У постсинтетичний період клітина входить також із кількістю хромосом 46 і з подвоєною кількістю ДНК 4С, умовне позначення 4С. І протягом мітозу відбуваються наступні речі. Материнська клітина утворює дві дочірні клітини, і кожна хромосома дочірньої клітини буде мати дві хроматиди. Тобто відбувається зменшення кількості хроматид, зменшення кількості ДНК, але ніяк не зменшення кількості хромосом. Ось це дуже важливий момент, і це в цій темі, це, мабуть, найважливіший момент, це з'ясувати, з чого складаються хромосоми і скільки ДНК міститься на кожному етапі клітинного циклу. Ну і нам лишилося розібрати, що ж власне відбувається, яким чином відбувається сам процес мітозу. Тут ми трошечки з вами помалюємо. Якщо ми аналізуємо якусь абстрактну клітину, яка знаходиться не у стані мітозу, то в цій клітині буде чітко окреслена ядерна оболонка і генетичний матеріал в цій клітині, тобто хромосоми, вони будуть не конденсовані, тобто розплутані, і утворювати ділянки еохроматину і гетерохроматину, тобто більш скручені гетерохроматинові ділянки і більш розпущені еохроматинові ділянки. Із еохроматинових ділянок, звичайно, відбувається транскрипція РНК і трансляція біосинтез білка. Тобто це нормальна працююча клітина. І ця клітини, які знаходяться не у стані мітозу, взагалом ця фаза позначається як інтерфаза. Тобто усі ці періоди G1S і G2, вони відносяться саме до інтерфази. І ось коли клітина входить в стан мітозу, перше, що з клітиною має відбутися, хромосоми мають почати конденсуватися, і ядерна оболонка починає розчинятися. Хромосоми стають більш конденсованими. Десь приблизно так це виглядає. І фаза ця називається профаза мітозу. У подальшому розчиняється повністю ядерна оболонка. І до полюсів клітини розійшлися вже центромери і протягнули мікротрубочки цитоскелету до кожної з хромосоми. І хромосоми при цьому сконденсувалися настільки, що ми можемо роздивитися форму хромосом, і ми можемо порахувати кількість хромосом. І це єдина взагалі стадія клітинного циклу, коли можна порахувати, скільки ж хромосом містить наша клітина. І кожна хромосома прикріплюється до відповідного полюсу, до відповідної центріолі своїми мікротрубочками. І така фаза називається метафаза. Що відбувається далі? Далі відбувається наступне. Ось ці мікротрубочки, які були прикріплені до центріолій, починають скорочуватися, означає, що вони розбираються з одного боку і відтягують хромосоми на різні полюси клітини. При цьому ці хромосоми, які відтягуються до полюсів клітини, вони конденсуються, починають потроху деконденсуватися. Але ось на стадії, яка називається анафаза, ми будемо бачити це як скупчення хромосом на двох полюсах клітини. І наступна стадія, остання стадія мітозу, вона має назву телофаза. Відбувається наступне. Навколо кожної групи хромосом, дочірніх хромосом, утворюється ядерна оболонка. Хромосоми всередині деконденсуються. І починається, власне, поділ клітинної оболонки із утворення ось таких ось перетяжок, які надалі розділять нашу клітину на дві дочірні клітини. Цитоплазма відокремиться
в цих дочірніх клітинах. І надалі ці клітини будуть існувати як дві окремі самостійні клітини. Ну і тепер нам лишилося зробити ще одну важливу річ – це порахувати, скільки ж хромосом і хроматин ми маємо на кожній стадії. В інтерфазу клітина увійшла з диплоїдним набором хромосом, але з подвоєною кількістю ДНК. Така ж ситуація відбувалася у профазі, така ж ситуація відбувалася у метафазі. І ось у анафазі, коли у нас групи дочірніх хромосом утворюють попередників ядер дочірніх, ось на цьому етапі ми вже будемо мати у кожній групі цих хромосом подвійну кількість ДНК. Ну і надалі при відокремленні дочірніх хромосом ми будемо мати ось таку картинку, диплоїдний набір хромосом, і кожна з хромосом складається з двох хроматид. Тобто ось таким чином відбувається сам клітинний цикл, який починається і завершується процесами клітинного поділу. І наступна і дуже важлива річ, яка нам з вами лишилася, це з'ясувати, яким же чином цей процес клітиною контролюється і що може взагалі теоретично відбутися, якщо щось піде не так, і якщо якісь помилки на кожному з цих етапів можуть теоретично відбутися, чому би і ні. Ну, як ви вважаєте, якщо ми маємо ось такий складний процес, який складається з кількох стадій, ну, у даному випадку у нас 4 стадії, мітоз та 3 стадії G1, S та G2, як ви вважаєте, на яких стадіях найважливіше контролювати цей процес? Ну, так, якщо поміркувати, то виходить, що кожна стадія для цього процесу є критичною, тому нічого дивного, що дійсно в клітині присутні механізми, які зайняті контролем кожна своєї частини клітинного циклу. Ось зірочками я позначила точки контролю за клітинним циклом. І ви бачите, що жодна стадія клітинного циклу не може відбуватися безконтрольно. На кожній стадії мають контролюватися якісь певні речі. Наприклад, під час мітозу ми контролюємо правильність проходження кожної стадії мітозу. Під час пресинтетичного періоду ми перевіряємо, чи правильно відбувся мітоз у клітинах, чи вірна кількість хромосом та ДНК утворилася в цій дочірній клітині, і чи здатна вона взагалі до нормальних процесів життєдіяльності, до виконання своїх функцій. При переході до синтетичного періоду ми маємо проконтролювати, чи достатня кількість поживних речовин накопичена клітиною, чи достатна кількість органел синтезована для того, щоб бути розподіленими між дочірніми клітинами, і чи достатньо енергії для забезпечення процесів реплікації ДНК. Відповідно, на синтетичному періоді ми контролюємо правильність протікання процесів реплікації. Чи не трапилося помилок, чи не втратили ми частину генетичного матеріалу, чи всі ділянки ДНК скопійовані правильно. І на G2 періоді ми перевіряємо вміст генетичного матеріалу, який ми маємо, і готовність клітини до входження в процес мітозу. Ну і нам зараз лишилося роздивитися системи внутрішньоклітинні та позаклітинні системи, які, власне, цим і займаються. Процес надзвичайно складний, процес найважливіший, який може відбуватися у клітині. І тому, звичайно, тут задіяні цілі каскади механізмів і цілі групи спеціалізованих молекул, які цим займаються. Ну, давайте будемо роздивлятися.
починаємо ми із внутрішньої системи контролю за клітинним поділом. Це цикліни та циклін-залежні кінази. Що це взагалі таке? Що це за молекули такі? Це білкові молекули, це ферменти, які контролюють процеси фосфорилювання. А ви знаєте, що в клітині майже всі процеси активації, деактивації певних молекул і готовність їх до входження у певні біохімічні реакції, вони забезпечуються саме процесами фосфорилювання або дефосфорилювання. Приєднання активної, активованої фосфатної групи означає готовність, грубо кажучи, готовність певної молекули до залучення її до певних біохімічних перетворень. І ось на всіх стадіях клітинного циклу різні цикліни, як ви бачите, це ціла родина білків, вони виконують різні функції, але ці функції здійснюються за ефектом доміно. Ось дивіться, на першій стадії, коли клітина виходить із стану спокою, переходить до пресинтетичного періоду, вступає в цей процес циклін Д, який знімає блокування синтезу цикліну Е. Циклін Е має увімкнутися у наступній стадії, коли клітина вже переходить із пресинтетичного періоду до синтетичному. Цей циклін є, відповідно, активує синтез протеїнів, які і, власне, відповідають за процеси реплікації ДНК, тобто цілі ферментні комплекси, які забезпечують процес реплікації. Відповідно, у синтетичному періоді вмикається наступний циклін, це циклін А. Чим він займається? По-перше, він ініціює і контролює реплікацію. По-друге, він контролює реплікацію таким чином, щоб не відбулося повторної реплікації, тобто, щоб ми не одержали надлишку ДНК у клітині. І також на цьому ферменті лежить відповідальність за процеси репарації, які можуть відбуватися у клітині, в тому випадку, якщо щось пішло не так, і ДНК скопійована з деякими помилками. І циклін А, в свою чергу, активує наступний циклін Б, а циклін Б вмикається вже на переході від постсинтетичного періоду до, власне, процесу мітозу. І він відповідальний за те, щоб зруйнувати мембрану ядра і ініціювати, власне, профазу мітозу, тобто цей ферментний комплекс безпосередньо запускає мітоз у клітині. Як ви бачите, такий доволі складний каскад із молекул. І тут важливо зрозуміти логіку того, як воно працює. Кожна попередня ланка активує наступну. Тобто спрацьовує ефект доміно. Якщо чогось не відбулося у попередньому періоді, то клітина у наступну фазу клітинного циклу просто не увійде і процес буде зупинено. Це надзвичайно важливо для того, щоб запобігти помилкам, які можуть траплятися у клітинному циклі. Звичайно, механізм надзвичайно життєво важливий для будь-якої клітини, тому нічого дивного, що у 2001 році за розкриття ось цього механізму циклінкіназної системи була вручена Нобелівська премія з фізіології та медицини. Її одержав американський вчений Ліланд Хартвелл та британські вчені Тімоті Хан та Пол Нерс. Нічого дивного, що використання цієї системи може бути важливим у подальшій розробці лікарських препаратів таргетних, тобто точкової дії за контролем над клітинним циклом. Тепер роздивимося позаклітинні системи контролю клітинного циклу. Перш за все, це фактори росту.
фактори росту. Це спеціалізовані молекули, це регуляторні молекули, які запускають спеціалізацію, диференціацію клітин у певне русло для виконання клітиною певної функції. Ну, із визначення стає зрозуміло, що це може бути щось подібне до гормонів, наприклад. Але є суттєва різниця. Гормони виділяються у спеціалізованих залозах, спеціалізованими тканинами і діють на великій відстані, тобто діють у межах всього організму. А ось фактори росту, вони виділяються здебільшого неспеціалізованими тканинами і діють безпосередньо в тому місці, куди вони виділяються. Що ж вони регулюють? Які клітини диференціюються за допомогою факторів росту? Це можуть бути білки морфогенезу кісток. Тобто у ембріональному розвитку на певній стадії, коли формуються пальці ембріона, то між ними спочатку з'являється перетинка, а потім запускаються процеси апоптозу в цій тканині, яка між пальцями знаходиться, і пальці відокремлюються один від одного на певній стадії ембріонального розвитку. І ось білки морфогенезу кісток саме відповідають за правильне формування кісток кінцівок. Фактор росту фібробластів зумовлює нормальний розвиток сполучної тканини. Епідермальний фактор росту виділяється і регулює створення спеціалізованих епідермальних тканин. Також фактори росту виділені всередині нервової клітини. Є відкритий фактор росту гепатоцитів, які зумовлює диференціацію клітин печінки. Той же еритропоєтин, який зумовлює диференціацію стовбурової клітини крові на різні типи клітин крові. Тобто на сьогодні фактори росту, їх кілька десятків на сьогодні, і вони відкриті майже для кожної тканини нашого організму. Тобто кожна клітина регулює свій клітинний цикл із середини за допомогою циклінкіназної системи, також регулює її зовні за допомогою факторів росту в межах цієї тканини. Також диференціація і ріст певних тканин і робота їх в межах певної тканини регулюється гормонально, тобто гуморально. І є третій регуляторний механізм – це так званий quorum sensing, тобто клітини відчувають одна одну всередині тканини. І за допомогою свого поверхневого рецепторного апарату клітина, умовно кажучи, знає, в якій тканині вона знаходиться і, відповідно, яку функцію вона має виконувати. І ось коли, ну це взагалі цей термін quorum sensing, він здебільшого вживається для опису бактеріальних плівок, але його також можна застосувати до клітин, які знаходяться в межах однієї тканини всередині нашого організму. І ось саме відчуття сусідніх клітин, воно робить процеси клітинного циклу підконтрольними. Тобто клітина, яка втрачає сигнали із сусідніх клітин, вона або помирає, або взагалі може таке трапитися, що вона перейде до безконтрольних поділів, тобто буде перероджена на онкологічну клітину. Тобто процеси також надзвичайно важливі. Власне, за відкриття безпосередньо факторів росту, у 1986 році також була вручена Нобелівська премія з медицини та фізіології. Її одержав Стенлі Коен та Ріта Леві Мантальчині, які вивчали дію факторів росту, виділених із певних тканин, на культури клітин цих тканин. Ось таким чином. Тобто, якщо підсумувати усе,
вище сказане на сьогоднішньому занятті, то виходить ось така картина. Клітинний цикл будь-якої клітини. По-перше, він кількість поділів або неподілів. Вони зумовлені з одного боку генетично, генотипом цієї клітини. З іншого боку, воно, клітинний цикл може бути регульований зовнішніми факторами, які діють на клітину всередині організму. Клітинний цикл – це дуже складний, життєво важливий механізм, який контролюється всередині клітини за допомогою циклінкіназної системи і який жорстко контролюється зовні клітини за допомогою факторів росту, також за допомогою гуморальної регуляції і також за допомогою взаємодій рецепторних ділянок клітинних оболонок одних клітин з іншими. Тобто ми маємо повністю регульовану, контрольовану систему. І саме через існування такої надзвичайно складної регульованої, контрольованої системи, не дивлячись на те, що наш організм складається з величезної кількості клітин, усі ці клітини здатні діяти як єдина злагоджена система. Ну і у мене на сьогодні все. І я хочу запропонувати вам наступне домашнє завдання. Будь ласка, пошукайте, які клітини всередині нашого організму є найбільш короткоживучими, а які клітини всередині нашого організму є довгожителями. Обговоримо на наступному занятті. Дякую за увагу, побачимось!